До будинку траурних подій попрощатися і провести в останній путь Миколу Фурмана прийшли рідні, побратими, колеги. Твою душу спочи. Попрощатися із своїм побратимом прийшов командир спецпідрозділу «Миротворець». Чоловік каже, трагедія сталася під Слов'янськом. В той момент, починаючи практично з нуля годин, йшов обстріл міста Слов'янська. На світанку ми з заступником поїхали провірити наших хлопців, як вони там. Приїхали, ми його називаємо дядя Коля. Дядя Коля, як завжди, з усмішкою вийшов, поспілкувався з командиром роти. Як обстановка? Все нормально. Від'їхали, буквально через годину отримав телефонний дзвінок від командира роти про те, що по місцю дислокації вдарили ракетою «Смерч», управляємою на парашутах. Про свого побратима Миколу Фурмана каже, знав його ще з 2015 року. Чоловік, як вам сказати, улыбка. Людина усмішка. Весь час усміхався. Який би настрій не був, що б не сталося, весь час на його обличчі була усмішка. Нікому і ні в чому не відмовляв. Ніколи не унивав, відповідав за свої вчинки, підтримував молодших, навчав того, що вмів. Ну і взагалі був позитивною людиною. Самих перших днів служили разом, розповідає командир роти, позивний 75-й. Дядя Коля був позитивний, всіх підбадьорував. Підтримував, хазяйський був. Поховали героя на алеї слави Раковського кладовища. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.